Вітаємо вас, дорогі телеглядачі, на передачі «Духовне джерело». І сьогодні ми разом із вами будемо розглядати тему вшанування Богородиці. І гостем нашої передачі, співрозмовником, є настоятель свято Вознесенського храму при психоневрологічному інтернаті отець Вадим Гайдиш. Вшанування Божої Матері, всі ми з вами знаємо, пішло і з староєврейських часів. Вшанування вибраної Діви Марії, отруковиці, яка породила в дівоцтві, не знаючи мужа. Всі ми з вами, знаючи хвалебну пісню Богородиці, яку співає Матір Церква, яку співає кожне любляче серце, достойно єсть величати тебе, Богородице, прісноблаженною і пренепорочну, і матір Бога нашого. Ось такими словами ми із вами звертаємось кожного разу до Пресвятої Богородиці, яка, породивши в дівоцтві, яка породила нам утішителя Духа істини. Звісно, дивлячись на християнство, яке поширювалося і поширюється до сьогодення, пам'ятаючи про шанування Божої Матері, описує нам євангеліст Лука про її величія і про її ікони вшанування, які ми з вами і донині вшановуємо і поклоняємося Пресвятій Богородиці. Деякі, ми знаємо, іудейські секти ще із першого століття називали, що Діва Марія, вона не є діва. Наприклад, такі як абіонети або докетести, вони казали, що Діва Марія, а Ісус – це є син Іосипа. Вони, не розбираючись і не покладаючи надії, тлумачили, що діва не є Марією, що вона не діва, вона просто вибрана отруковиця. Але знаючи, що Несторій, Константинопольський патріарх, 428 році також хотів показати, що вона просто була просто матір'ю людини Христа, Христородиця. Але це йому не вдалося, бо знаючи, що на соборі в 431 році, зібравшися в Єфеський собор, поклав Несторія і, перш за все, доказав істинність Діви Марії. Дорогий отець Вадим, як на вашу думку, ми, зійшовши із вами у піст, який готує нас до зустрічі Величного свята Діви Марії, що ви можете сказати про цей піст і про його значення? Дякую за запитання, отець Агапет. Дорогі телеглядачі, дорогі християни, ми з вами вступили у дні Успенського поста. Це піст Богородичний, він самий менший по продовженню, має лише 2 тижні, і веде нас до свята такого великого, до 10-го, як Успіння Божої Матері. Десь я в одній книзі читав, що раніше Петропавлівський піст і Успенський піст, вони були якби разом. А потім розділили по немощах людських. Петропавлівський йшов вже до праздника Петра і Павла, а Успенський вже був перед Успінням Божої Матері. Він є строгим, таким як Великий піст, строгим і в плані їжі, і в плані молитви. І хотілося б акцентувати увагу, щоб як потрібно проходити цей піст. Звичайно, ми маємо більше молитися до Божої Матері. Або читати канон Божої Матері, або акафіст до Божої Матері. Більше акцентувати увагу свою на молитву. Тому що дуже часто люди говорять про піст в питанні якби їжі, такому гастрономічному питанні. Ну, це не є на першому місці, тому що головне в піст – це боротьба зі своїми гріхами, боротьба із страстями своїми, з тими недоліками, які в нас є. І хотілося б акцентувати і вашу увагу про те, щоб ми з вами більше приділяли увагу іменно внутрішньому настрою, з боротьбі з гріхами, страстями, які в нас є. Звичайно, Божа Матір нам в цьому буде допомагати. Якщо ми будемо її просити, вона завжди нам буде допомагати. Хтось із святих говорив, що був він у сні і приснився йому такий сон, якби царство небесне, рай, де святі Божі угодники, і він йде по цьому, по раю і не бачить тих святих угодників, там мучеників, преподобних,
а от не бачив він Божої Матері. І питає одного із ангелів, а чому тут немає Божої Матері? А ангел відповідає, що Божа Матір, вона на землі, вона з людьми, зі своїм народом, і завжди там перебуває і допомагає людям у скорботах, в немощах, в труднощах, які люди перебувають. Тому Божа Матір завжди з нами. Вона в нас, як є земна мама, яка нас народила, є в нас також і Небесна Матір, яка покриває нас омофором своїм, яка завжди турбується про своїх дітей. Просто, щоб ми були вірні своїй мамі, допомагали, тобто вона нам допомагала, і якщо ми будемо вірні її молитися до неї, і Господь обов'язково нам допоможе. Звісно, як знаємо, що шанування ікони Богородиці і самої Діви Богородиці пішло із Сходу, потім розпочалося в Єгипті, в інших країнах, Італії, тому подібне. І донині ми шануємо Пресвяту Богородицю, так як сказали ви, отець Вадим, що дійсно звертаючись до неї, як до матері, до тієї цариці неба і землі. Знаючи, що з благословення нашого правлячого архієпископа Мукачевського, Ужгородського Феодора, в кожному храмі, кожному монастирі нашої квітучої, древньої єпарії, є списки шановані ікон, які шануються як і престольне свято Богородичне, тому що ми знаємо, що Матір Божа, вона є покровительницею монашествуючих. Вона – це одна жінка, яку передається в священному переданні, в священному писанні, яка ступила ногою на гору Афон. Ось. І від того ми знаємо, що з благословення нашого правлячого архієрея в кожному монастирі нашої єпархії є шанування того чи іншого списка Пресвятої Богородиці. Звісно, ми знаємо, що Матір Божа є одна вибрана, чиста, непорочна діва. Але найменування церкви начислюється до 300 найменувань. Це Казанська, Зимнинська, Почаївська, Володимирська, Млікопитательниця, Прибавлення Йома і тому подібне. Всі ці ікони з'явилися в нашому серці, в нашому кровобаченні для того, що ми із вами, звертаючись в різних недугах, в різних скорботах до Пресвятої Богородиці, і вона нам допомагає, вона чує молитву своїх дітей і, перш за все, завжди готова допомогти тим, які до неї прибігають. Які, на вашу думку, які ближчі вашому серці ікони Пресвятої Богородиці? Не особисто? Так. Для мене особисто, я думаю, як і для кожного християнина, це ті ікони, які відіграли якусь роль в житті. Я знаю, для мене ікона, як Єрусалимська, ікона Божої Матері, вона для мене особлива, тому що, в мене в житті якби так сталося, що сімейне іменно життя і саме свадьба, вінчання іменно відбувалося іменно на цю ікону Єрусалимську. Також близька моєму серцю Почаївська ікона Божої Матері, так як вона у нас тут рядом, Почаївській лаврі. І така шанована в нас, почитаємо. Також для мене є ікона Божої Матері, як всіх скорбящих радості. Тому що ця ікона, кожну п'ятницю в храмі, де я служу, читається акафіст до неї, здійснюється водосвятий молебень. Тому що у нас якби психологічний інтернат, люди, які такими особливими потребами. І я коли з благословення Владики почав там служити, хотів якийсь акафіст до якоїсь Божої Матері, але так, щоб було по потребності. От і тоді рішилося так, щоб був акафіст до ікони Божої Матері всі скорбящі радості, для того, щоб Божа Матір приносила тим людям ту радість необхідну в той період, коли вони перебувають у такий скорботний, важкий, такий тілесний, у такому тілесному недузі. Дивлячись на життя Діви Марії, дорогі друзі, ми з вами можемо для себе зауважити, що Діва Марія під час свого життя, вона ніколи не називала себе матір'ю Бога. Вона ніколи себе не возвеличувала і не ставила, що вона є матір'ю Христа. І за це вона отримала, за це велике смирення, вона отримала благодать у Бога. Пам'ятаючи одну із історій образу Божої Матері, яка привезена була на нашу Волинську землю із гори Афон,
яка допомагає людям в онкозахворюваннях. Привезши її, розказували монахи історію, яка була правдива і не просто правдива нашому серці, а нашому баченню. Тому що в одній була в чистовій сім'ї, проживавши сім'я, мама і син. Звертаючись кожного разу у молитві до Бога, відвідуючи богослужіння, але так, як пишеться в Священному Писанні, що враг рода людського, як лев, ходить, рикає, кого проглотити. Підкралася хвороба, підкрався недуг, бо адже ми знаємо, що гріх – це є та сама хвороба. Підкралася в їхню сім'ю. Син почав займатися гріхом, який називається наркоманія. Проходив час, місяць-два, як описує в історії, що розповідаючи старці, які привезли цю ікону Божої Матері, мама приходила до храму і просила перш за все одного – виздоровлення своєму синові. Але син, не звертаючи на матір, не дивлячись в її материнські очі, він просто знущався, бив, забирав останні косочки хліба, забирав останні кошти на придбання хліба, щоб прийняти дозу. Проходив час. І одного разу, як описується в історії, в їхнє село привезені ікони. Так як і в наш час ікони подорожують по благословенню наших єпископів, предстоятелів церкви, подорожують по селах, подорожують по містах, заради того, щоб показати нашу віру. Віру в ту вибрану чисту Богородицю. Прибувши в їхнє селище ікона Божої Матері, всі бігли туди. Хто із чим? Так як і ми знаємо, прибігаємо до Матінки Божої з різними своїми проблемами, негараздними, з різними своїми радостями, скорботами. І отримуємо все те, що перш за все просимо у Пресвятої Богородиці. Мама прибігла з однією просьбою, щоб допомогла Матір Божа її сину. Оточуючи люди, як описується в історії, стояли і дивилися, що і деякі казали їй голос, що не роби цього, не затримуй черги, іди собі геть, твій син хворий, він пропащий. Але мати, не втрачаючи надії, вона, ставши навколішки, просила Богородиці одного – зцілення своєму синові. Пройшов час після водосвятного молебня, як описується в історії, мама, набравшися тієї водички, пішла до своєї домівки. Вона призупинилася перед входом своєї домівки, думаючи, як зараз буде, як зустріне її син, який постійно б'є, знущається із неї. І ось коли переступила тремтяча, сивочола матір поріг своєї домівки, вона у мраці почула голос сина, який декілька місяців не казав до неї «мама», який не називав її лагідним і ніжним словом, він їй каже «мамо, я хочу жити, пробачте, нене, я хочу лікуватись». Коли мати подала йому святої води, який був відслужений на цьому молебні біля чудотворної ікони Пантанаса Божої Матері, викликавши лікаря-нарколога, він, обстеживши організм цього юнака, оскликнув голос «Чудо! В твого сина, назвавши жінку по імені, каже, немає ні одного онкоракового захворювання». Тоді вони всі разом із своєю матір'ю, син, прибігши до храму, восхвалили Пресвятою Богородицю. Як же нам, дорогі отче, потрібно, дивлячись на ті чи інші, які відбуваються зцілення, які відбуваються чудеса Божої Матері, звертатися до Пресвятої Богородиці? Як то кажуть, по вірі вашій, да буде вам. Все відбувається в нас по вірі і зцілення, або по вірі того, хто хворий, або по вірі ближніх людей. Звичайно, без віри того неможливо. В нас є неодноразові такі приклади того, як зцілялися люди від тих чи інших хвороб. В кінці, після того, як людина зцілилася, не забувати саме головне – це подякувати Божій Матері, подякувати Богові за зцілення. Тому що подяка – це коли ми усвідомлюємо те, що Божий промисел подіяв на нас, і ми зцілилися по Божій волі. У нас є, до речі, такі ікони, як ви говорили, Пантанаса, такі чудотворні. Є така ікона, яка хворіє від тих самих ракових хвороб, як всецариця.
І навіть будь-які інші ікони, там та сама Почаївська, чи Києво-Печерська, Казанська, Смоленська, інші ікони, все відбувається по вірі. Тому що якщо ми щось просимо, але так магічно, то звичайно Божа Матір вона не допомагає таким людям. Дуже часто люди хочуть бачити якісь чудеса. От, Господи, ти там проси, Божа Матір, допоможи, там, от я хочу якесь чудо, там, щоб відбулося. А по гордості це все відбувається, і, звичайно, там чудес не може відбуватися, там, де гордість. А от там, де смиренне серце, де кротість, де терпіння, де молитва, де любов відбувається, там Господь дає свою благодать, Господь дає зцілення, і по вірі видається то зцілення людині. Звісно, знаючи, що ми всі з вами якраз знаходимося під час Успенського посту, ми пам'ятаємо, що Діва Марія також випав на її шлях, материнський шлях, шлях проповідництва. Вона йшла, проповідуючи слово свого Сина і нашого Бога. Знаємо, що це та, на яку випала на життя ще при народженні Спасителя. Коли, прийшовши на переписання населення, не було місця, щоб десь переночувати. Діва Марія з обручником Іосифом, вони прийшовши, просились, і не було їм місця. Прийшов час, коли народився Спаситель, Господь наш Ісус Христос, також почалося бідство на Спасителя, цар Ірод злочестивий, який убив ще немовлят і тому подібне. Бачимо, що коли Христа, який ішов, проповідував, ісцеляв, який допомагав, які люди, кричавши при зустрічі Спасителя Єрусалим, кричали «Осанна вишню», прийшов час і кричали «Розпни, розпни його, бо кров його на нас і на дітях наших». Ми знаємо, що все цей час Діва Богородиця, Діва Марія була близько біля свого сина. Але біля неї ще був хтось з апостолів. Хто саме був біля Богородиці, коли Спасителя розп'яли на хресті? Був лише один апостол, якого називають апостолом любові, це Іоанн Богослов. І перебуваючи біля Христа на Голгофі, Христос, глянувши на свою матір, глянувши на Іоанна Богослова і звертаючись якби до мами, каже, що це син твій. А Іоанну Богослову говорить, це мати твоя. Цим самим Господь, висячи на хресті, не забув про свою маму і дав її в руки самолюбимого ученика, для того, щоб той дивився за нею, доглядав її, там, помагав її. Ну, а Божа Матір, якби через Іоанна Богослова, Господь всиновив весь род людський. Цим самим ми маємо з вами і заступницю, і молитвенницю перед престолом Божим, яка являється такою чеснішою херовим і славнішою без сравнення з Серафім. Ну, якщо хотів би ще таку історію розказати, от до мене підійшла одна жінка і запитала, дала таке запитання, а як полюбити Божу Матір? Що робити? Тому що якби я знаю, ну я християнка, там я ходжу в храм Божий, але чомусь немає в мене якби такого відчуття, почуття. От як, ну, наприклад, якщо в земному брати, от полюбити свою маму, так. От у нас є такі, якщо в земному, в земних рамках брати, моя мама, це повага, шана до неї. А от як виховати в собі, виробити в собі так, щоб полюбити Божу Матір, як свою маму, щоб не просто це мама сина Божого, а так, щоб це була і моя мама, от яке має бути чувство, таке відчуття, щоб таке відбувалося. Ну і тут що потрібно робити? Тут, перш за все, Божа Матір, вона сама по собі, вона смиренна, вона кротка, і, звичайно, горде серце, воно не буде чувствувати Божу Матір, її присутність, не буде то все відчуватися. Тому нам потрібно настроїти своє серце на смиренність, боротися з гріхом, який називається гордість. Це гріх, який мать усіх гріхів. І дуже часто, навіть в земних рамках так брати, от як полюбити Божу Матір. От у нас є люди, які являються, живуть біля нас, які являються святими. Так, на перший погляд, вроді не скажеш, що то святі люди, але вони являються святими. От, наприклад, бабушка. В свій час, коли ми були малими дітьми, бабка вчила нас молитися.
молитися, ходити в храм Божий. Вона показувала приклад терпіння, приклад труда, показувала трудолюб'я своє. І все нам якісь замічання говорили. Ми десь не слухали, тому що ну, ми то не розуміли десь, ми то не хотіли розуміти, не хотіли там десь слухати. А от якщо взяти її життя, дуже часто от, бабушки, вони дійсно жили святим таким життям. Вони прожили, там, чоловік, можливо, рано помер і після того ну, не віддавалася, жила так до кінця сама без чоловіка. Далі, недавно був такий період, як радянської влади, де людина ходила в храм Божий, незважаючи на те, що там радянська влада там то все присягла, цікала, забороняла, все одно людина ходила, вчила нас молитися, вчила нас терпіти, любити, бути такими трудягами. Оце людина, яка показала для нас святі життя. Потім, коли ми підростаємо, ми починаємо більше розуміти і розуміти, яка людина для нас була свята. Поначалу ми то не розуміли, коли нам було там 15 років, там 17, а вже коли 40 років, коли вже людини цього не стало, ми вже розуміємо, що ця людина була така свята. Отак Божа Матір теж, вона відкривається тим людям, які зі смиренним серцем, які мають кротость, любов, і вона тим відкривається і покриває своїм опором. І ми чувствуємо її присутність, ми чувствуємо її турботу про нас, і виробляється у нас таке відношення, таке сімейне відношення. Тому що ми маємо розуміти, що Божа Матір, Христос – це сім'я. Не тільки вони, а в сім'ї є багато людей. Святі, Божі угодники. І для того, щоб увійти в цю сім'ю, ми маємо увійти чистими. Ми маємо йти з смиренним серцем, з кротістю, з чувством таким покаянням, старатися виправляти свої гріхи. Тоді ми будемо якби, в єдності в цій такій небесній духовній сім'ї. Сізно, коли відкриваєш канон «Плача Богородиці», Великий піст, там Діва Марія говорить такими словами, що «Отроба моя горить, за що терпиш, Сине і Боже мій?» Знаємо, що Діва Марія переживала, коли ще навіть маленького Спасителя, принісши на стрітення у храм, старець Симеон, взявши на руки, він сказав дивні слова, які були дивні Діві Марії, дивні всім тим людям, які стояли у цьому храмі, що нині відпускаєш раба твого владико. А до Богородиці сказав, що не один меч пройде твоє серце. І ми знаємо, що Діва Марія, вона, як було зауважено отцем Вадимом, смиренна, кротка вибрана діва, яка породила в дівостві, знаючи, ходивши на гріб до свого сина, нашого Бога, молившися біля гробниці свого сина, неодноразово вона просила Бога про, перш за все, про те, щоб Господь благословив її мирну кончину. І знаючи, коли вона мала помирати, з'явився їй ангел Гавриїл, давши їй пальмову вітку, ось, і вона знала кончину своїх днів, зібравши і ангелів, тьмочисленний ряд ангелів, херовимів, серафимів, які злетіли до Богородиці, які, прийшовши апостоли, проповідували по різних країнах. По різних країнах йшло Слово Божої правди, бо сам Господь сказав, що йдіть, хрестіть всі народи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я заповідував вам. Але перед своїм славним успінням Діва Марія, сповіщено було її, що вона помре. І зібравшися апостоли, всі до Пресвятої Богородиці на її похорон. Як же проходив похорон Діви Марії? Похорон проходив таким чином. Коли померла Божа Матір, там на сході самий похорон він відбувається так довго, мається не розтягують, а іменно ховають у той день. І коли поховали в пещері, там така традиція, що в пещерах хоронять, і не було одного із апостолів, якщо не помиляюся, Фоми не було. І коли прийшло декілька днів, то Фома хотів побачити Божу Матір, наостанок побачити Божу Матір. І коли відкрили пещеру, то тіла Божої Матері вже не було. І це говорить про те, що вона була тілом взята на небо, і
І там якби, з тілом вона перебуває іменно біля престолу Божого. Звісно, зображається і на іконах, коли ми подивимося у храмах на горньому місці цар слави і праворуч нього стоїть Божа Матір, Креститель, пророк Іоанн, які є біля Бога. І найголовніше, ми знаємо, що на час Успіння Божої Матері зображається на іконочці Діва Марія з апостолами, але зображається Спаситель з якимись немовлям на руках. Що це за немовля? Немовля – це душа, душа Божої Матері, яку Господь бере. Бере душу своєї матері і веде до Царства Божого. Один із невіруючих також, коли під час похоронення Діви Марії не вірив, що там Діва Марія, хотів перевернути її гріб, були відсічені йому руки, тому що хотів перекинути гріб Діви Марії, але з'явився ангел і відсік руки невіруючому за те, що він хотів зробити ось таке насміяння над Божою Матір'ю. Але всі апостоли, прийшовши, так як зауважує отець Вадим, апостола не бувши біля Діви Марії, він прийшовши у печеру, у гріб, не побачив тіла Богородиці, що дійсно знову і знову підтверджує нашому баченню, нашому серцю, нашому розуму, що Діва Марія була взята тілом на небо до свого Бога. Також Успіння ще називають Богородичною Пасхою. Тоді в нас Христова Пасха, коли ми празднуємо з вами світле Христове Воскресіння, а Успіння – це світле Богородичне таке Воскресіння, а Воскресіння – така Пасха, така Богородична, можна назвати. І дійсно, якби Успіння. Так би на перший погляд це такий сумний праздник, тому що для нас чомусь Успіння, там смерть пов'язано із якоюсь такою скорботою, трауром. А якщо брати так по-настоящому, по-церковному, по вченню церкви, то це світле має щось бути. І в більшості території нашої України, там Росії, Білорусі, іменно похорони служаться в білих облаченнях. Цим самим показується те, що це не скорботний період, хоча ми дійсно розлучаємося з людиною, а це є світлий період, світлий такий день, ну, світлий такий ситуація, подія, тому що душа зустрічається з Богом. І що може бути більше за радість, чим не зустріч з Богом? Ще на друге питання, ми маємо бути готові до цієї зустрічі з Богом. Має бути покаяння, виправлення, якісь певні дії для того, щоб ми виправлялися в тих гріхах. Ну, а от Успіння – це сон. Взагалі, відколи Христос воскрес із мертвих, для кожного з нас це є Успінням, тобто певним сном або, так би мовити, переходом із життя цього земного, тимчасового, життя вічне, життя з Богом. Тому не повинні ми з вами боятися. І цей праздник він називається Успінням, але він має бути радісним для нас. І ми маємо цей день особливо проводити, провести в молитві, в богослужінні, в спілкуванні з ближнім. І подяки Божій Матері. Звісно, як співається в Трупорі на Успінні, що в Рождестві дівство сохраніло єсі, і в Успінні мира не оставила. Ми знаємо, що по своїй смерті Діва Богородиця, коли мавши помирати, вона сказала до апостолів, до тих, які були разом з апостолами, що я буду завжди з вами. Ми знаємо, що на честь Богородиці влаштовані, збудовані різні храми. Перший храм, який був збудований Божої Матері, це була десятинна церква в Києві, близько 995 року, князем Володимиром, тому що він з десятини своєї, давши десятини свого імущества, свого багатства, і був збудований цей храм. Звісно, в цьому храмі були похоронені княгиня Ольга, його дружина і самого його. Коли було зруйнування цього храму, звісно, зберіглися там останочки в цьому храмі Діви Марії. Але ми знаємо, що храм і на самі праздники Богородиці якось відрізняється від інших, як і богослужінням, богослужебническими одіяннями священнослужителям. В чому саме відрізняється від господських праздників Богородичний праздник?
Кожне свято церковне, воно має певний колір облачення, тобто одежі церковної, одежі священнослужителя. Господські праздники – це біле облачення, там мученики – це червоне, преподобні – зелені, а в честь Божої Матері праздники вдягається таке блакитне, голубе або синє облачення, цим самим підкреслюючи самий праздник, тому що це в честь Божої Матері. Ну, звичайно, богослужіння, там тропарі, стихіри такі там особливі, теж більше поминається Божу Матір, її життя, її заступництво, її далі вже подальше таке втручання в людину, в людське життя, в тому плані, що де допомога, зцілення, ну і тому подібне. Звісно, зцілення від Пресвятої Богородиці, як було зауважено на початку нашої передачі, що перш за все потрібна віра. Віра, щоб, як сказав Господь, що маєте віру, як гірчичне зерно. Бо знаємо, коли господар, він ставить світильника, запалюючи його не під спудом, а на свічнику, щоб світився, так як пишеться в Священному Писанні, що просвітиться світ ваш при чоловіки і побачить ваші добрі діла, і прославлять Отця вашого, який є на небесах. Істинним тим і світлом Бога Отця була й вибрана отруковиця, Діва Марія, яка, ішовши, проповідувавши слово істинної правди, яка своєю кротостю і смиренням показала нам із вами найголовніший той приклад смирення, коли з'явився до неї архангел Гавриїл, сповістивши про дивне народження Спасителя. Ось, вона сказала, як це буде, якщо я мужа не знаю. Коли архангел їй сповістив, вона сказала, я раба Господня, і нехай буде мені по глаголу, по відому Твоєму. Ми знаємо, що, звертаючись до вибраної Діви Марії, складаючи, як і акафісні пєння, молитовні пєння, ми, звертаючись до Божої Матері, просимо її, перш за все, заступництва, просячи покрову, просячи найголовнішого, щоб захистила і зберегла нас, нашу церкву, нашу державу, наші сім'ї від того, що, перш за все, заважає нашому прозрінню у вірі Христовій. Дивлячись на життя Діви Марії, що можна кожен собі може взяти? Найголовніше – це смирення, кротость, а ще що? Дивлячись на її життя, звичайно, це смирення і кротість, саме більше, що ми можемо взяти. Ну, я би ще так і доповнив, тому що вона була незамітна. Звичайно, це теж по тій самій смиренності, кротості, але вона ніколи не ставала першою, ніколи не виходила на показ. Так, навіть в Євангелії теж скудо, так бідно пишеться, і то не всіх євангелістів, лише саме більше, де вона вспоминається, це у євангеліста Луки. І то там не так багато, як не так багато, як про життя, звісно, Христа, але все одно є певні відомості, які до нас дійшли. Це тишина, бути за кимось. Так. Вона була завжди в тіні Христа. Де потрібно, вона щось говорила. Де не потрібно, вона мовчала. Це теж для нас такий приклад. Тому що зараз, якщо брати так жінка, то все йде там на перше місце. От бути такою, командувати, там, бути начальником, багато говорити. А от Божа Матір, вона показує нам приклад тої кротості, смиренності, тишини, бути за колісами. І цьому теж спасіння. А в нас чомусь так відбувається, все на перше місце, все бути такою, все бойовою, так, так не повинно бути. Ну, я би ще хотів вас доповнити по поводу, є таке питання, таке, чому Божа Матір, чому іменно цю жінку вибрав Господь? Чому там інші ж теж рожають, там є, а чому Божу Матір вибрав? Чому іменно Марію вибрали? Інші народжують, і буває, що так інші там, інші ж не такі, як Божа Матір. Божу Матір Господь готовив довго, дуже великий період. Бувало таке, задають питання, а чому Христос не явився раніше? А не було того сусуда, який би міг вмістити Христа. Тому Господь вибирав довго, то було дуже великий такий період, готовив народ, через якого мала бути Божа Матір, через яку міг і воплотитися Син Божий.
І воплотіння, це воно повинно бути, тому що як людина через Адама впала в гріх, так через Єву, так те, що Єва погодилася прийняти заплідний плод, так само через нову Єву, це Божа Матір, Пречиста Діва Марія, Господь ізбавляє людський род вже від гріха, того самого первородного і взагалі гріха, і дає можливість людині покаятися, виправитися. Тому цей період такий довгий мав відбутися для того, щоб була та Пречиста Діва Марія, яка, вже говорилось у нас в ефірі, яка чесніша Херувім і славніша Бистрині Серафім. Тобто мав бути такий сусуд, який мав бути вищий, чим ангели. Тому і відбулася така, стала така людина, яка як Божа Матір, яка і прийняла на себе Христа, і через яку Христос воплотився вже в наш земний світ, і ми маємо через нього спасіння. Знаємо, що Богородиця проявляла в різних чудесах, як і у Лахенській церкві вона, коли молився Андрій Первозваний своїм учнем, побачивши на воздусі Діву Марію, яка розпростерла амофор і показала знову і знову, показавши кожному із нам, з нас, що вона є покровительницею, вона є оберігательницею рода християнського. Знаєш, в Почаївську, Свято-Почаївська Оспінська лавра, коли нападали військо, нападавши на лавру обітівську, при звершенні молитви, молибного пєнія, ось, знаючи, що з'явилася Діва Марія в вогненому стовпі, покажавши ту свою силу, славу Божества, в яку найголовніше підкреслюючи, що, звісно, по вірі нашій і буде нам, що, знаючи, як пише знову і знову Священне Писання, що без віри не можна угодити Богу. Молилися ті мужі у лаврі Почаївській, стріли, які нападали татаро-монголів, нападали на лавру, вони розвертались і летіли в їхню сторону, бо адже явилася Божа Матір, покровительниця і оберігательниця роду християнського. Діва Марія, вона є вшанована і вибрана отруковиця. І знаючи, що перед величним праздником, як було сказано це Вадимом, Пасхою Богородиці, встановлений такий 15-денний піст, піст, який ми називаємо Оспенський піст, готує нас, перш за все, до зустрічі з Божою Матір'ю, для того, щоб ми найголовніше могли прийти і, так як заповідано у церкві, встановлено в церкві, приобщитися святих хрестових тайн, поісповідуватися і, найголовніше, прийняти тіло і кров Спасителя. Що би ви на завершення нашої передачі хотіли побажати отець Вадим нашим телеглядачам під час цього посту? Зустрічі з Дівою Марією. Чи не це саме головне, що вже було сказано, це посповідатися, причаститися тіла і крові Господні. Це саме головне. От хотіла би знову акцентувати цю увагу, вашу увагу на це, щоб ви не забули цей піст і піст протримати, тілесний такий і духовний піст, і обов'язково посповідатися, причаститися. Ну і зараз ми з вами живемо у такий період, де дуже багато різної інформації. Це інформація так і погана, інформація хороша, надмірна інформація. І ми з вами маємо теж поставити такий піст інформаційний. Крім того, щоб не їсти якусь їжу, там молочну, м'ясну, ми маємо ще поставити табу, по крайній мірі, на цей піст, на перегляди фільмів, телевізора. Зараз є інтернет, різні соціальні мережі, поменше. Це не означає, що ми там взагалі не дивилися, взагалі не були, але, по крайній мірі, хоча б поменше перебували в цих соціальних мережах, тому що інформації дуже багато, воно все впливає на нашу психіку, на нашу мораль, взагалі на наше життя. Більше присвятили часу молитві, роздумам, дуже важливо так і з рідними побути. Сучасна людина скаржиться про те, що дуже мало часу на життя з ближніми, там, спілкування з ближніми. От якщо ми поставимо табу для себе в інформаційних таких потоках, то в нас появиться і дуже багато появиться часу в спілкуванні з ближніми, рідними, там, чоловіка, жінкою, з дітьми. Ну і, звичайно, ходити в храм Божий.
без того то неможливо, і піст буде так у нас більш називається дієтою. Храм Божий має бути у нас частіше, неділя, праздники, вечірні богослуження відвідувати, старатися. Ну і, звичайно, це прийти на успіння, в кого деякі храми, можливо, праздники, так як дуже часто ми з вами збираємося такий великий праздник іменно десь на храмовий праздник, тому старайтеся прийти обов'язково. Хоча успіння попаде в понеділок, але тим не більше, постарайтеся храм відвідати і цим шанувати Божу Матір, тому що вона є нашою покровительницею, заступницею, і ми її маємо шанувати. І знаєте, яка буде велика радість Божої Матері, коли ми принесемо з вами покаяння, коли ми принесемо з вами якісь певні труди, тому що от є в нас якийсь гріх. А якщо ми постараємося зусилля якісь прикласти, то, щоб з цим гріхом поборотися, і в нас то вийде обов'язково, тоді ми принесемо саму більшу радість Божої Матері. Якщо в нас просто буде ограничення від якоїсь їжі, ну, для Божої Матері це ніяк не вплине. Можливо, для нас там, в плані там, ваги, а от для того, щоб отримати радість від Божої Матері, принести її радість, ми повинні з вами іменно поборотися з якимось гріхом. Звісно, як писав блаженної пам'яті митрополит покійний Володимир, що в піст саме головне не їсти друга. Дійсно, звертаючись на віру свого серця, ми звертаємося до Пресвятої Богородиці і просимо її материнського заступництва, просимо, щоб Матір Божа, яка є покровительницею, яка є матері матерів. Так як кожна дитинка підходить до своєї мами, вона просить, вона надіється, вона любить свою матір. Так і ми, в свою чергу, як християни, як діти Матері Божої, повинні прибігати і просити. Прибігаємо і просимо Матері Божої, а вона, в свою чергу, як покровительниця, щира заступниця роду християнського, покриє нас і збереже, щоб, перш за все, ми були тими дітьми Матері Божої, Матері Церкви, і найголовніше, прибігаючи до Діви, разом з херовимами і серафимами могли воспівати ту хвалебну пість, чеснішою херовим і незрівнянно безсумнінню серафим.